Та в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про дільничних офіцерів поліції. В нашій студії майор поліції, заступник начальника відділу дільничних офіцерів поліції управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області Іван Семенюк. Іван Семенюк, майор поліції, заступник начальника відділу дільничних офіцерів поліції управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції у Дніпропетровській області. Закінчив Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ за спеціальністю правознавство. Хобі – рибалка, улюблена страва – борщ. Іване, вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Іване, щороку 18 червня в Україні відзначають День дільничного офіцера поліції. Цей день став професійним святом у 2004 році, згідно з наказом міністра внутрішніх справ України. І до реформування міліції це свято носило назву День дільничного інспектора міліції. Ви починали працювати як дільничний інспектор міліції, чи вже як дільничний інспектор поліції? Як починалася ваша кар'єра? Я починав працювати дільничним інспектором міліції на той час. І у 2015 році, під час переходу до Національної поліції, було, скажімо так, перейменовано на службу дільничних офіцерів поліції. І тому на даний момент це так і називається. Служба дільничих офіцерів поліції. Зрозуміло. 18 червня зазвичай святкуєте? В якому форматі? Зазвичай проходять якісь урочисті заходи в головному управлінні. Як приклад, цієї п'ятниці ми теж запланували. Такі заходи будуть нагороджені близько 40 дільничних. Один дільничний отримав позачергове звання, яке йому буде вручати голова Національної поліції у місті Харкові. До речі, у цей же день в місті Харкові буде відбуватися випуск поліцейських офіцерів громади, які пройшли спеціалізоване навчання. Це вже, якщо не пам'ятаю, п'ята хвиля. Там 21 офіцер закінчив навчання, і там буде урочистий випуск. Ми, в свою чергу, будемо проводити такі заходи в головному управлінні. Зрозуміло. Тобто, в принципі, якісь такі цю дату відзначають? Звичайно. Там будуть заохочення від обласної державної адміністрації і правами голови Дніпропетровської обласної ради. Будуть цінні подарунки, вручені дільничним. Іване, рік тому я проводила тут, в цій студії, спілкування з поліцейськими офіцерами громади. Вже 2 роки тому Дніпропетровська область, це як перший регіон, запустила пілотний проєкт «Поліцейський офіцер громади». І от хочеться від вас дізнатися, також чим відрізняються дільничні офіцери поліції від поліцейських офіцерів громади. Ця реформа яким чином буде проходити? От це наступне вже питання. Дивіться, насправді реформа вже відбулась. На початку цього року в структурі Національної поліції з'явилася нова посада – поліцейський офіцер громади. Але дійсно не 2 роки тому, а наприкінці 2018 року було запроваджено цей проект на території нашої області. Ми стали першою областю, де запрацювали 34 поліцейські офіцери громади. Урочистий випуск відбувся 28 травня 2019 року на Софіївській площі у місті Києві. Там за участю прем'єр-міністра, міністра внутрішніх справ та голови Національної поліції. Там також були присутні голови територіальних громад цієї країни, щоб популяризувати цей проєкт. І на даний момент, якщо не помиляюсь, зараз вже майже вся територія України, скажімо так, покрита поліцейськими офіцерами громади. Зрозуміло. Скільки на сьогодні дільничних офіцерів, поліцейських офіцерів працює, скільки дільничних офіцерів поліції на території Дніпропетровської області?
Штатна чисельність дільничних розраховувалась, виходячи з кількості населення на одного дільничного, це у сільській місцевості 6 тисяч населення, у міській 7 тисяч, але при цьому ще враховується специфіка регіону, тобто щільність населення, площа і таке інше. На даний момент у нас штатна чисельність складає 514 дільничих офіцерів поліції. За списком, не комплект складає десь приблизно 50 осіб, але він постійно змінюється там щотижня. Що можу сказати? Кількість поліцейських дільниць, на які поділяється Дніпропетровська область, вона включає в себе і поліцейських офіцерів громади, і дільничних офіцерів поліції. Поліцейські офіцери громади – це сучасний дільничний офіцер поліції. Тобто реформа відбулася, але за рахунок дільничих офіцерів поліції ми будемо запроваджувати посади поліцейських офіцерів громади. Але при цьому потрібно пройти спеціалізоване навчання і лише тоді буде скорочена посада. Тобто поступово все ж таки всі дільничні стануть поліцейськими офіцерами громади. Поступово всі дільничні стануть поліцейськими офіцерами громади. Який перспективний план? Я не можу це прокоментувати. Перспективний план – це не від нас залежить. Ми лише робимо все для того, щоб це було реалізовано на території нашої області. Зрозуміло. Чим відрізняються дільничні офіцери поліції від поліцейських офіцерів громади на сьогодні? Насправді, коли запроваджувався проєкт, поліцейські офіцери громади перебували на посадах дільничних офіцерів поліції. І користувалися вони тією ж інструкцією, що й дільничні. Так? Але минулого року були прийняті зміни до нашої інструкції, яка регламентує організацію служби дільничних офіцерів поліції. І там був ряд змін, які в першу чергу стосуються поліцейських офіцерів громади. Тобто це і безпека дорожнього руху, і там навіть було прописано прийняття там документів по лінії дозвільної системи для видачі дозволів, там збір документів, потім розслідування кримінальних проступків в формі дізнання. Загалом більше функцій вже в поліцейських офіцерів громади. Поліцейські офіцери громади більше функцій, у них більш якісне матеріальне оснащення, тому що їх забезпечує громада, перш за все. Тобто, по принципу, прийнято порівнювати з американським шерифом, так, але, скажімо так, ми до цього йдемо, тому що в Сполучених Штатах на безпеку громада, на безпеку і на автошляхи тратить до 70% бюджету. У нас, на жаль, поки що на громадах тримається все. І медицина, і освіта. Якщо дивитись зараз відсотково, скільки дільничних в області і скільки поліцейських офіцерів громади? Їх співвідношення 1:5. Я би так сказав, але найбільша кількість… Тобто більше зараз дільничних? Більше дільничних, звісно, але їх більша частина все-таки у великих містах. Це Дніпро і Кривий Ріг, в першу чергу. Тобто дільничних зараз у Дніпрі більше? Поліцейські офіцери громади в основному у нас в сільській місцевості. Якщо не помиляюсь, тільки одна громада, міська територіальна громада – це Зеленодольська, де у нас працює 3 поліцейські офіцери громади. Всі інші – це сільські або селищні, міського типу. Зрозуміло. Які напрямки діяльності дільничних, все ж таки, давайте повернемося до них? Напрямки діяльності – це, перш за все, робота з населенням, співпраця з органами місцевого самоврядування, робота на поліцейській дільниці, постійно бути поруч з народом. Що треба знати взагалі про свого дільничного? Про свого дільничного достатньо знати, як його звуть, його номер телефону, щоб можна було до нього звернутися по допомогу або отримання якоїсь там консультації там, з питань, не пов'язаних там з безпекою. От я, наприклад, знаю, по прикладу Новоолександрівської громади, там мешканці знають номер телефону мобільний свого поліцейського офіцера громади. Чи розповсюджує свій номер телефону мобільний? Звичайно, дільничний під час спілкування з громадянами, з населенням та розгляду матеріалу, звісно, що обмінюється з громадянами інформацією, там залишають свій номер мобільного телефону.
Якою є повсякденна робота, в принципі, дільничного? Повсякденна робота, розгляд звернень, робота з населенням, проведення роз'яснювальної роботи на поліцейській дільниці, популяризація професії поліцейського, не лише дільничного, тому що все-таки, знаєте, більшість мешканців, ті, хто стикаються з поліцією, переважно, майже всі, стикаються з негативної сторони. Тобто це трапилась якась подія, тому люди вимушені звернутися до поліції. Тому не всі можуть бути задоволені результатами такої зустрічі, правильно? Тому треба якось цей негатив нівелювати. Тому дуже важливо людям роз'яснювати повноваження поліції, щоб люди розуміли, що може робити поліцейське, а що не може. Давайте от сьогодні в студії роз'яснення. Все ж таки, що може робити, що не може. Всі поліцейські діють виключно до вимог закону України про національну поліцію. В першу чергу діють відповідно до Конституції. Так? І виходити за рамки повноважень не можуть. Поліцейський може перевірити документи особи, може її опитати, може зупинити транспортний засіб, може перевіряти обмеження там у людей, які перебувають на профілактичних обліках, там перевіряти умови зберігання зброї у власників такої зброї і таке інше. Тобто виходити за межі повноважень поліцейські не можуть. Взагалі, от які проблеми на сьогодні існують серед дільничних? Серед дільничних... Інституцій, можливо, взагалом. Як я вже говорив, у поліцейського офіцера громади матеріально-технічне забезпечення значно краще, ніж у звичайного дільничного. Поліцейський офіцер громади забезпечений автомобілем, необхідною кількістю палива. Громада обладнала поліцейську станцію. У звичайних дільничних, звичайно ж, є проблема в матеріально-технічному забезпеченні, але ми поступово ці проблеми вирішуємо. Тому Тобто, в принципі, все ж таки є таке стимулювання дільничним навчатись на поліцейських офіцерів громаді? Чи все одно йде, так би мовити, поступово така робота? Звісно, що є. Я вам хочу сказати, ті знання, які вони отримують за 2,5 місяці спеціалізації, потім ще місяць стажування, варто повчитись. Варто. 2,5 місяці, наскільки я знаю, що це навчання у Дніпрі чи в області відбувається? Наразі це відбувається в Харківському університеті внутрішніх справ, але перші два етапи ми проходили навчання в Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, на сьогодні теж проходять навчання наші дільничні, так? 21 дільничний, серед не тільки дільничний, мушу зазначити, з різних структурних підрозділів. Це і поліцейське управління патрульної поліції є поліція охорони, представники, є працівники слідчих підрозділів, керівники навіть є. І одна дівчина зараз навчається. Всього 3 дівчини буде у нас поліцейські офіцери громади. А дільничних дівчини чи працюють жінки? Дільничних так, десь близько 80 жінок, і серед них є навіть 2 керівника. Зрозуміло. А якщо дивитись на останні роки, наприклад, чи збільшується бажання жінок бути поліцейськими? Чи збільшується їх кількість загалом серед дільничних і серед поліцейських? Я би не відповів, це все-таки, цифра і стала, співвідношення там 1:5. Тобто чомусь вважають, що це все-таки більш така чоловіча професія. Це один з таких стереотипів, який, можливо, поступово буде змінюватись. Іване, а скажіть, будь ласка, загалом, як звітує дільничний односельцям про свою роботу або взагалі там на тій місцевості, на якій він працює? Чи є така практика? От, наскільки я знаю, що поліцейські офіцери громади це не лише практика, а й обов'язок. Не рідше 2 разів на рік дільничний повинен звітувати перед органом місцевого самоврядування, перед виконавчим органом
Тобто, як це відбувається на практиці, як правило, це сесія місцевого органу, так, і дільничний звітує про свої здобутки. Тобто, там про кількість виявлених правопорушень, злочинів, складних протоколів, там може реалізація якихось там безпекових проєктів і т.д. Ви розповідали про таку просвітницьку діяльність. Вона зазвичай серед мешканців, чи ви збираєте на якісь збори? Ця робота проводиться постійно. Чи... Якщо це робити двічі на рік, то результату не буде. Робота проводиться постійно під час роботи на поліцейській дільниці. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, кожне виконане завдання поліцейські відзначають у відповідній онлайн-програмі, так? Чи є таке? З планшетами ви також працюєте? З планшетами працюємо, але це в першу чергу пов'язано з реагуванням на повідомлення та події, але у нас все-таки функція, основна функція реагування у нас покладається на, у містах на управління патрульної поліції, а у сільській місцевості є група реагування патрульної поліції. Лише якщо немає вільних нарядів, то дільничний може відреагувати на завдання, яке йому повідомить диспетчер. Ну, шляхом повідомлення на логістичний пристрій. Давайте от все ж таки, знаєте, до такого формулювання підійдемо як довіра до поліції. Воно таке філософське, да, питання, але ж які проблеми на сьогодні існують і що треба зробити, щоб все ж таки довіряли більше поліції. Можливо, там на сьогодні є низька оплата праці, невелика кількість дільничних, наприклад, на велику територію, там, де вони працюють. Можливо, щось інше. Давайте от. Ну, знаєте, якщо починати з оплати праці, то я б не сказав, що вона низька для дільничних. Тому і це питання, ну, зовсім не буде мати ніякого відношення до підвищення довіри до населення, так? Що стосується, що потрібно зробити, ну, щоб була довіра до населення, потрібно щось робити, але дати якийсь результат. Але, знаєте, як один негативний момент, він поплюжить всі інші здобутки. А вони є, яких може позитивні. Бути сотні, звичайно, так? Звичайно. Тобто, то один неправильний крок з боку якогось одного дільничного там, або і навіть там інших там служб, і все. І, скажімо так, люди вже формують свою думку на підставі цієї події, а не того, що було, ну, позитивного до цього. От давайте розглянемо таку ситуацію. Наприклад, ну, бувають такі випадки, як ви кажете, негативні, так? Коли поліцейські, наприклад, помиляються. Як діяти людям чи оскаржувати у разі потреби дії дільничних офіцерів, якщо видно, що якось має бути інакше, наприклад? Ну, поліцейські теж людина і помиляються. Це і неправильне трактування там норм чинного законодавства, так, але якщо поліцейський вже допустив помилку, то можна оскаржити його дії або вищестоящому керівнику, або зараз, скажімо так, до Державного бюро розслідувань можна оскаржити дії, так. Якщо це у адміністративному судочинстві, то, як правило, оскаржують дії поліцейського до суду. Якщо до суду, то чи, ну, наприклад, неправомірні дії поліцейського дільничного під час складання адміністративного протоколу, тобто під час судового розгляду цей протокол може бути скасованим. І судом може винести, суд може винести рішення про закриття там з, скажімо так, реабілітуючих обставин. Для того, щоб звертатись до суду з таким позовом, то, наскільки я знаю, то він без, з позовом, не обов'язково з позовом, це може бути під час розгляду справи про адміністративне порушення, що стосується тих справ, які підвідом чи суду. Зрозуміло. Є визначена, напевно, форма, яку, в принципі, в звичайно людині якщо, можуть надати. Якщо це стосується дій поліцейського під час виконання ними службових обов'язків, то ми проводимо службове розслідування за цими фактами. Якщо вина їх підтверджується, то вони притягуються до дисциплінарної відповідальності.
Ну і хочу зазначити, що дуже, знаєте, є така думка, що якщо будь-який поліцейський, то обов'язково його там будуть там покривати або ще там всіляко оберігати його там від якихось там покарань. Ні, це насправді не так. Негідника в нашій структурі місця немає. Там п'яний за кермом, прощавай. І ще якісь інші дії, які там негативно впливають на поліцейських, ну, таким людям в структурі не місце. Можливо, розкажете про якісь такі випадки, які були останнім часом або взагалі? Ну, останнім часом, це було минулого року, дільничного впіймали п'яним за кермом. За результатами слідування довели, що він дійсно був в стані алкогольного сп'яніння, звільнений слава Національної поліції. Зрозуміло. Іване, а розкажіть, будь ласка, дільничні офіцери поліції, чи вони от саме просвітницькою діяльністю займаються також і в школах, наприклад? Чи є окремий звісно, і в школах, і в трудових колективах, як я вже зазначав, і на тих же сесіях органів виконавчої влади. Тобто просвітницька робота і серед дільничних також? Звичайно. Це є одна окрема людина, яка, в принципі, Ні, це кожен дільничний навчає. В межах своєї поліцейської дільниці. Тобто кожен виходить до дітей і звичайно, проводять раз на якийсь термін проводять. На прикладі поліцейських офіцерів громади, то вони приїжджають до школи і ознайомлюють дітей ну, з роботою дільничного. Показують там, чим вони оснащені, там прийоми рукопашного бою, там тощо таке, ознайомлять дітвору з роботою поліції. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, можливо, ви розкажете якісь, можливо, в роботі з якимись стереотипами стикалися або з якимись міфами при спілкуванні з населенням, що, наприклад, чи вимагали від вас щось робити, що насправді не входить в ваші обов'язки? От якщо можна, можливо, на прикладах на якихось. Дивіться, конкретно від мене, я вже, мабуть, так і не згадаю, але кожен дільничний повинен знати, що об'яснити громадянам, що робити в тій чи іншій конкретній ситуації. Скажіть, будь ласка, якимось чином от зараз під час карантину періодично люди всі переходили в онлайн? Можливо, на вашу діяльність теж саме час карантину вплинув, можливо, з'явились якісь інші варіанти комунікації з населенням, наприклад, вайбер-група чи фейсбук-група, де ви спільноту, тобто кожен дільничний збирав свою спільноту і саме спілкувався. Кожен дільничний, як правило, і перебуває в групах або там в окремих територіальних громадах, що це поліцейські громади, якщо це дільничні у місті, то є у нас об'єднання власників багатоквартирних будинків, так, де теж люди діляться там інформацією. Ну, яким чином у нас вплинув карантин, ну, наради проводимо теж зум-конференції, а так всі дільничні працюють на території, скажімо так, активно протидіють поширенню коронавірусної хвороби. Тобто це і перевірка людей дотримання на самоізоляції, які перебувають, так, і ті, які з ними контактували, їх перевірка. Дуже, дуже багато роботи на поліцейських. Mm-hmm. Навантаження збільшилось, скажімо так, декілька разів. А яким чином дільничні перевіряють людей, які на ізоляції? Шляхом телефонного спілкування або виходом за місце мешкання. А як проходить, от до вас передають ось цю інформацію, саме перелік людей, які на самоізоляцію? Або лікарі, або прикордонники, які людина під час перетину кордону встановлює додаток «Дій вдома». І за допомогою цього додатку, якщо є порушення, там є спеціальна система, яка передає повідомлення на лінію 102 і вже потім передають територіальні підрозділи поліції для реагування, що є таке порушення. Зрозуміло. Можливо, якимось чином дільничні зараз більше намагаються залучати мешканців до своєї роботи, от саме допомагати.
Ну, дивіться, одним із законів, відповідно до якого діє дільнича в цій поліції, це є закон України про участь громадян в охороні громадського порядку. Тобто громадяни за місцем роботи, навчання можуть створювати громадські формування там кількості не більше 10 осіб і надавати, відповідно до цього закону, допомогу або дільничному, або поліцейському в сферах громади. Ну, в Штатах це називається помічники шерифа, але у нас такий аналог, в принципі, працює. Ну, наприклад, якщо дивитись на іноземний досвід, то, наприклад, Німеччина, так? Там населення все дуже щільно слідкує за іншими. Ну, в них така, в принципі, філософія. Треба ми трохи інші, так, але з однієї сторони добре, так, з іншої сторони для нас це не зовсім, так би мовити, буденно, але там, я вважаю, поліцейським офіцерам набагато легше, коли ми до цього прийдемо, я думаю, найближчим часом. Вважаєте, що все ж таки? Ну, я думаю, що це би було правильно. По-перше, бо безпека в громаді або там, де мешкає людина, залежить перш за все від неї. Так? Тому, якщо людина бачить правопорушення і закриває очі або проходить поряд і ніяких заходів не вживає, ну тоді я не знаю, до чого ми прийдемо. Згодна з вами. Треба бути пильними. Звичайно. Дякую вам за те, що прийшли сьогодні, розповіли про роботу дільничних офіцерів поліції. Вас вітаю зі святом. Дякую. І бажаю всього найкращого. Дякую. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!